Парламентська асамблея Ради Європи визнала геноцидом депортацію та насильницьке переміщення українських дітей на територію Російської Федерації, а також офіційно визнала ордер на арешт президента РФ Володимира Путіна. Резолюцію ухвалили на пленарному засіданні. Термін «геноцид» щодо дій РФ вперше згадується в офіційному документі такого рівня, заявив член української делегації в ПАРЄ Олексій Гончаренко. За його словами, прийняття цієї резолюції розширює коло країн, де Путін офіційно вважається підозрюваним у військових злочинах. У документі також наголошується, що практика незаконного вивезення українців до Російської Федерації з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей розпочалася ще до початку повномасштабної агресії РФ у формі депортації вихованців дитячих будинків та дітей з інвалідністю зі спеціалізованих установ. Асамблея підтримує розслідування та притягнення до відповідальності за державну політику насильницького переміщення та депортації українських дітей Російською Федерацією, а також потенційні дії України в Міжнародному кримінальному суді та Міжнародному суді ООН. Постраждало літнє подружжя. Росіяни обстріляли одразу Кам'янку Тягинської громади на Херсонщині, повідомив голова ОВА. Від отриманих поранень на місці загинула 60-річна жінка. Її 73-річний чоловік отримав тяжкі травми. Лікарі борються за його життя. Російські терористи накрили вогнем Нікопольщину на Дніпропетровщині. Протягом дня окупанти 4 рази обстріляли район з важкої артилерії та РСЗВ, а саме Покровську та Марганецьку громади, сповістив голова обласної ради Микола Лукашук. Жертв та постраждалих немає. У Покровській громаді загарбники понівечили газогін та будівлю сільськогосподарського підприємства. Внаслідок обстрілу загинуло близько 700 свійських птахів. За добу країна-терористка здійснила понад 25 авіаційних ударів, а також понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах України, інформують у Генштабі. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там українські підрозділи відбили понад 35 атак. За даними Генштабу ЗСУ, для поповнення втрат у живій силі – російські окупанти продовжують активно залучати людей із судимістю або тих, стосовно яких відкрито кримінальні справи, зокрема за тероризм. За наявною інформацією, у одному із польових таборів, розгорнутих противником на тимчасово захопленій території Старобільського району Луганської області, здійснюється підготовка близько 500 таких загарбників. Також відомо, що замість ув'язнення засудженим пропонується контракт на військову службу із участю у бойових діях в Україні терміном на півроку. Підірвались на міні. З'явилися подробиці інциденту з енергетиками на Харківщині. 5 працівників Харківобленерго у Дергачівській громаді натрапили на російський вибуховий пристрій. Про це повідомив начальник обласного управління поліції Сергій Болвінов. За його словами, 4 чоловіків отримали серйозні травми. Один із них помер. Трагедія сталася в селищі Токарівка. Бригада їхала ремонтувати несправності мережі. Режим надзвичайної ситуації оголосили на території Катівського муніципального округу Курганської області РФ через пожежі. У селі Логоушка горять 20 житлових будинків та 20 нежитлових будівель на площі 6 тисяч квадратних метрів, а також суха рослинність на площі 80 гектарів. Крім того, губернатор Курганської області повідомив, що пожежа поширилась на територію заводу «Курган-Сталь-Мост». На місце вилетів гелікоптер «Мі-8», спрямовані аеромобільні угруповання з Тюменської та Челябинської областей. У МНС РФ заявили, що гасіння пожежі ускладнюється аномальною спекою та поривами вітру. З населеного пункту жителі евакуюються до пунктів тимчасового розміщення.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це пише «Анадолу» з посиланням на управління зв'язків адміністрації президента Туреччини. Глави держав обговорили двосторонні відносини та регіональні питання, зокрема реалізацію проєкту атомної електростанції. Не оминули у своїй розмові війну і долю так званої зернової угоди. Турецький глава заявив, що нові ініціативи можуть бути опрацьовані через запропоновану робочу групу. Екс-міністр освіти часів Януковича Дмитро Табачник став радником колаборанта на Запоріжжі. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, опублікувавши скріншот із сайту партії «Єдина Росія». У розділі «Кандидати» на сайті партії Дмитро Табачник вказаний як так званий радник голови окупаційної адміністрації Запорізької області. Наприкінці листопада 2022 року СБУ повідомила колишньому міністру освіти Дмитру Табачнику про підозру державній зраді. За версією слідства, він допомагав колаборантам окупованих частин Херсонської та Запорізької областей. 14 тисяч українських воїнів вже пройшли підготовку у Великій Британії та повернулися захищати батьківщину. Про це заявив молодший секретар Міноборони Британії Ендрю Меррісон. Він також нагадав, що його країна ініціювала створення міжнародного фонду для України. Крім того, Лондон допомагає переслідувати воєнні злочини РФ. Сполучене Королівство буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, додав секретар Міноборони. Житомирська обласна рада заборонила діяльність УПЦМП на території регіону. Таке рішення ухвалили на сесії депутати облради, передає «Укрінформ». Також вони скасували рішення, ухвалене у 2017 році, щодо передачі земельної ділянки жіночому монастирю Афонської ікони Божої Матері УПЦМП. За словами заступника голови Житомирської облради Володимира Ширми, тепер земельна ділянка, яку передали монастирю, перебуватиме у комунальній власності. У Чернівцях УПЦМП позбавили права користування 22 земельними ділянками. За це на засіданні міськради одноголосно проголосували 28 депутатів. Йдеться, зокрема, й про кафедральний собор поблизу Соборної площі, Свято-Николаївський храм на вулиці Руській, церкву на проспекті Незалежності, чоловічий монастир Гореча та жіночий монастир на вулиці Буковинській. Землі, на яких розташовані храми, перебувають у комунальній власності громади. Також у міськраді перевіряють, чи є на ділянках комунальне майно громади. Щодо нерухомості готуватимуть окремий проєкт рішення. Знайдену в Польщі ракету могли пустити під час навчань польської армії. Про це повідомляє польське ЗМІ РМФ-ФМ. Неподалік місця, де виявили боєприпас, розташоване підприємство військової авіації, де обслуговують літаки й аеродром. Польський генерал Роман Полко заявив, що наявні у Польщі МіГ-29 теж використовують радянські ракети. І потенційно могло статися, що випущена під час навчань ракета з якоїсь причини полетіла хибним курсом. Працювала на ФСБ та зливала дані про захисників Маріуполя. СБУ викрила голову Полтавського райсуду, яка допомагала окупантам. Слідство встановило, що після окупації військовослужбовцями РФ Бердянська місцева суддя, нехтуючи присягою українському народові, розпочала активно співпрацювати зі спецслужбами. Влітку минулого року посадовиця виїхала на Полтавщину. Наразі вирішується питання щодо відсторонення фігурантки від посади та обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся у Ватикані з папою Римським Франциском. Глава уряду розповів понтифіку, як українці щодня вимушені боротися за своє життя у війні, яку розв'язала Росія. Крім того, Шмигаль передав папі фотоальбом про злочини окупантів в Бучі, Бородянці та інших містах України. Також прем'єр запросив главу католицької церкви в Україну. Розраховуємо, що Святий Престол використає свій вплив, аби повернути мир на всі наші землі, написав Шмигаль у соцмережах.